Ні, на весіллі те, що ноги мити не будете. На другий день собі завезете її на мийку самообслуговування, там гарненько, спіною, з осмосом. А ви ведучий? Так. А можна російську пісню заказати? Можна. А скільки це буде коштувати? Дивлячись на вас, дубовина десь 1.65 м. Якісь дзвінки, хрест, ну вам трохи воно дорого обійдеться. Батько наш Бандера, Україна мати. Та в нас уже чувство страха потеряно, бояться вже треба тобі, блядь. З таким єблом, тобі облом, блядь. А чого? Ти мені коли гроші віддаш? Блін, зараз такий напряг з грошима, чувак. Дякую за покупку, хай служить. А, дякую вам. Ну, немає ні копійочки. Який сет брати? За 1,5 чи за 2000 гривень? Може ти мені долг віддаш? Ти хоч, щоб я з голоду помер? Тільки будуть гроші, я тобі одразу віддам. Дядьку, дай 2 гривні. Гарного вам дня. Дай, божечко, здоров'я. Гніда. Цей чи цей? Ти що, з мене прикалуєшся? Ну немає зараз грошей. Дякую. Я в тебе в гривнях позичав. Віддай моїх 200 гривень. Це ти мені, своєму другу, продав мене за 200 гривень. На тобі твоїх 100 гривень. На 50. А 25 я тобі не віддав. Ти нічого не дав. Боже, який ти тушнючий. Оце бачите, люди, сидять, торгують. А ви знаєте, що буде, якщо буде ураган? Що, будуть бабки на вітер? Дивіться, бігає, да? А чого? Бо немає роботи. Я на вас порчу вже навіла. Hasta la vista, baby. Це дуже складне питання. Тут є пляма, я не буду цієї чашки пити. Фу, її потрібно помити. Every day I'm shuffling. І весь світ мені дорожчий за правила модних людей. До побачення. От п'єрдольте ще оде мені. А ти в моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить моїм серці. Live my life as a thug, nigga, till the day I die. Live my life as a boss. Мені здається, що саперам легше бомбу знешкодити, аніж тут вибрати. Коли запропонувала чоловікові рольові ігри, то забула, що він ідіот. Я нещодавно дізналась, що чоловікам зовсім не подобається стриптиз. На день народження своєму другу я подарувала стриптиз. Наступного дня запитую, ну що, як тобі сподобалось? А він мені каже, слухай, нафіга ти мені це подарувала, мене навіть не збуджує таке. Я кажу, та як так? Ну це ж всім подобається. Ну скажи, ну це коли ти сидиш, розслаблений, біля тебе треться накачаний чоловік. Ну це ж круто. Купи мені пивасика.
бо так казала, не можна дихати. Жуки, повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в найближче укриття. Повторюю, увага, повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в найближче укриття. Дядю, ти куди зібрався? Ти що, вже все зробив? Ну то все. То давай ще на квасолю ставай. Але дивися, мені нічого лишнього не стюкай. Ой, блін. Зятю, а де там та перша квасоля? Ти що, її стюкав? Мамо, то не я, то він. Він постійно зелень скубає, йому вітамінів бракує. А, ну дивися мені. Ху, той раз принесло. От вийшов я на роботу, дивлюся на ту роботу, і воно мені не треба. Я професійний алкоголік.